Влог, як я хотіла проколоти язика. Приїхали купити сережку, купили сережку, все супер. Іду до майстера показувати сережку, вона каже, що то не та сережка, треба з внутрішньою різьбою. Я повертаюся до того магазину, де купила сережку, і вони кажуть, що в них нема такої. Ми починаємо дзвонити іншим магазинам в іншому місті, там в другому торговому центрі, там є. Ми їдемо зараз туди. В моїй голові сьогоднішній день пройде так. Я прийшла, купила сережку, пішла до майстра, мені швидесенько прокололи, і я пішла додому. Але не тут то було. Ми вже приїхали в інший торговий центр подивитися сережки. Я купила сережку, вона срібна і з внутрішньою різьбою. Ура! Тепер їдемо назад. Коротше, ось так вона виглядає, я розкручувати не буду, але вона ось така. Коротше, я вже прийшла. Мені якось трішки страшно. Роби вдих і видихай. Нормально? Угу. Так, зараз я вставляю прикрасу, може бути неприємно. Нормально? Угу. Угу. Зараз кручую кульку. Як почуваєшся? Трохи тобі. Нормально все з тобою? Може серветочку тобі? Що таке? Потім були. Ну, за те, що не позилося. Нормально все? Може водичку тобі принести? О, як по себе ви. Ну, буде неприємно перший тиждень. Все добре з тобою? Все, ти додірнула язиком. Все найстрашніше попереду тебе. Зараз було більше неспокоєно. Ти точно нормально? Ти можеш пролігти, якщо хочеш піти. Водички тобі все-таки має принести холодної?
Подивись зеркало, все хочеш. Обережно. Нормально? Так. Ти не проти, як я фотографію зроблю? Ні. Короче, я все приїхала додому, розмовляю, я зараз не дуже круто. У мене болить отут. Зверху не так болить, як отут. Ну, короче, через пару хвилин буду пробувати їсти. Короче, ми коли їхали додому, купили дуже багато таких штучок. Пюрешки. Зараз покажу. Ось пюрешок. Ну, мало, не дуже багато. Зараз я виберу одну і хочу спробувати з'їсти, бо я вже дуже голодна. Я сьогодні нічого не їла. Я, коротше, вибрала ось цю. Я її трішки привідкрила. Вже дуже хотіла їсти, а потім... Така, треба ж знати на відео. Коротше, все, я відкрила. Мені чогось страшно. Ну, давайте спробуємо. Фу, вона якась дуже солодка. І ще й кисла. Але їсти не боляче. Бо воно як вода. Коротше, зараз виберу інший смак, бо це фігня. Не купляйте, мені не подобається. Ну, мені не подобається, може вам сподобається. Так, яблуко-банан. Бо я хочу їсти. А це не смачно. Як його відкрити? Це вже краще. А так трохи болить. Трохи. Мене дуже болить тут знизу. Отут? Не болить. А тут дуже сильно болить. Як мені їсти? Допоможіть. Коротше, зараз буду пробувати їсти і монтувати для вас це відео. Дякую за перегляд. Я забула показати, як я буду його оброблювати. Зараз покажу. Я не знаю, як я поїла. Було дуже складно. Трішки боляче. Коротше, я не знаю, як це буду оброблювати. Я не пам'ятаю, як оброблювати. Може, зараз передивлюся відео, там послухаю, що казала, як оброблювати, якщо я то засняла, і спробую обробити. Коротше, я записала, я знайшла. Треба просто полоскати хлоргексидином. Давайте я вам покажу просто, як наливаю, а потім піду виплюну. І все. Один раз вам покажу. Дуже гірка. Все. Я пару разів прополоскала. Боже, друзі, це такий треш. Воно таке невкусне. Дякую за перегляд.